Вітаю вас. Ви дивитесь новини. Сьогодні 15-та річниця загибелі українського націоналіста, тернополянина Івана Гавдиди. Зазначу, Іван Гавдида родом із Бережанщини. У 90-х роках він брав участь в акціях студентської непокори, був одним із засновників Товариства української мови імені Тараса Шевченка, Тернопільського товариства «Вертеп», Бережанської станиці «Пласту», одним із ініціаторів створення молодіжного конгресу українських націоналістів. 30 серпня 2003 року Гавдида загинув у Києві. Його з проламаним черепом знайшли неподалік від власного помешкання. У 2013 році в Тернополі на будинку обласної організації Конгресу українських націоналістів на бульварі Тараса Шевченка встановили пам'ятну дошку Івана Гавдиди. Цієї ночі у Тернополі 69 разів викликали швидку допомогу. 16 осіб госпіталізували. За добу в обласному центрі було 155 викликів. Із них 44 – людини у лікарні. Це більше, ніж зазвичай, каже старший лікар швидкої допомоги Стефанія Душак. Загалом в області за добу було 455 викликів. Надзвичайних ситуацій не ставалося, повідомила лікар. Люди скаржилися на серце, тиск та біль у животі. Завтра останній день, коли одержувачі субсидій можуть подати заяву на виплату частини невикористаних субсидій на оплату природного газу та електроенергії за період з 15 жовтня 2017 року до 15 квітня цього року. Одержувачі субсидій, які хочуть отримати виплату, мають звернутися до місцевих управлінь соціального захисту населення або уповноважених осіб сільських рад чи об'єднаних територіальних громад. Чи є ті, хто подаватиме заяву в останній день, і чи не виникне з такою заявою складнощів, сьогодні перевірять наші журналісти. З 9 до 13 години сьогодні в деяких мікрорайонах Тернополя не буде електроенергії через планові відключення. Зокрема, світло відключать у деяких будинках на вулиці Броварна, провулку Броварний, вулиці Білецька, набережна у приватному секторі, Котляревського 1, Нечая 3 та у приватному секторі вулиці Миколинецька. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Це всі новини на цю пору. Ми з вами побачимось о 13:30.